Олег Ляшко, Радикальна партія. Добре, що ми бачимо тут прем'єр-міністра, і тому я хотів би задати вам питання. Шановний Володимире Борисовичу, тривалий час ви переконували всіх нас, що проблемами субсидій вирішите ціни на комуналку. Я хочу вас поінформувати, що під час минулого тижня моїх зустрічей з виборцями до мене багато підходило пенсіонерів, які показують платіжку на комуналку на 2 тисячі, субсидія 800 гривень, до сплати 1200 гривень, а пенсія 1500 гривень у людини. У мене питання, яким чином заплатити 1200 за комуналку при 1500 гривень пенсії? Тому я знову звертаюся до вас із вимогою від нашої фракції Радикальної партії відновити соціальну норму споживання газу, щоб людина, коли вкладається в соціальну норму, щоб вона платила менше за газ. Сьогодні багато людей, особливо в селах, вони виїжджають із своїх будинків, переїжджають у літню кухню і мерзнуть там разом із котами і собаками. Якби собаки і коти на печі не гріли пенсіонерів, то вони б замерзли вже із цими тарифами. Я вимагаю від вас повернути соціальну норму споживання газу і переглянути ціну на газ. 7 тисяч гривень за 1000 кубів газу – це непідйомна ціна для більшості українців. І коли 50-70% своїх доходів треба тратити на комуналку, жодна сім'я не виживе. Ну і нарешті, щодо пенсіонерів. 1500 пенсія – це копійки, на які люди вижити не можуть. Фракція Радикальної партії вимагає від вас, так само, як ми зробили по зарплатах, удвічі підняли мінімальні зарплати, за що ми вам дякуємо, що ви почули нас і підтримали нашу ініціативу. Я сподіваюся, що ви так само нас почуєте і радикально піднімете пенсії пенсіонерам. Мінімальна пенсія має бути 4000 гривень на місяць. Дякую. Я запрошую до слова народного депутата Дмитра Андрієвського.